катував та прив'язував ланцюгом. У Нікополі затримали чоловіка, який кілька місяців знущався над 5-річним сином співмешканки. Поліцейським про ймовірний злочин повідомили сусіди, які почули дитячі крики. Інспектори ювенальної превенції прибули на місце і побачили маленького хлопчика із синцями по всьому тілу. Вони опитали місцевих та матір дитини. Та зізналась, співмешканець погрожував їй фізичною розправою, якщо вона розповість комусь про його методи виховання. Поліцейські встановили, що 39-річний нелюд бив хлопчика по голові, зв'язував руки ланцюгом та прив'язував до металевого гака в стіні дитячої кімнати. Аби уникнути покарання, мучитель намагався дати хабара правоохоронцям. Хлопчика забрали і передали рідному батьку, який приїхав з Києва, щойно йому повідомили про знущання з дитини.